Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Fisherman15, з вами я, Стас. Приїхав сьогодні на ось такий гарний канал, і буде у нас досить цікава риболовля. Так як зараз досить гарно вже пішла ловитись платвичка, хочу сьогодні її половити. Ловити її буду саме на попла-попер. Тож давайте, друзі, розкладатися, декілька слів за оснащення і вперед ловити. А вам приємного перегляду. Під таку риболовлю я зібрав свій ультралайтик. Це мій флік до 6 грам з катушечкою 2000. По оснащенні, це у нас, як я вже сказав, буде попла-попер. Ось так він виглядає. Зараз трішки поближче. Ось, він у мене 4 грами. Такий помаранчевий, яскравий. Повідеться постав сантиметрів, тут 50, напевно. Буду пробувати робити довше, коротше. Знизу йде. Ось така дробиночка невеличка. Бачите, ось вона маленька така. І невеличкий гачочок. До речі, зв'язав я на 0,2 флюру. Не в'язав на волосіння, а зв'язав на флюру. Тож так, по насадці ставлю зараз декілька опариків і вперед будемо пробувати ловити. Для початку поставлю 2 опарика. І з них розпочну. Ну, а якщо прям дуже погано буде ловити, то в мене є ще ось мотилик свіженький. Будемо на нього пробувати, якщо буде геть печалька. Так, перший закид. На поплопопер потрібно, друзі, ловити в проводочку. Не просто закинули і чекайте, а завжди піддьоргувати, шукати рибу. Тобто кидати туди, в проводочку ловити. І він так булькає, як справжній попер. І це приваблює рибку. О, якісь там клювання. Щось там об'їдало опарика. Ну-ка, давайте подалі. Ближче до того берега. Ось і перше клювання. Ну, ех, мимо. Ну-ка ще раз. Опа, яс. Перша рибка. Це у нас така верхоплавка, прям маленька. Поки додому. Закидаємо, будемо продовжувати. Попався. Який кусався. Знову верхоплавку. Ось, це вже побільше. Хтось таку навіть забирає. Опа. Є наступна. Але теж невеличка. Да, бачите, знову верхоплавка. Маленька. Тож давайте, друзі, зараз будемо пересуватися далі. Бо тут стоїть якась малеч. Так, дивіться, друзі, щоб гарно ловити плотву, клейку на поплопопер, треба пересуватися. Так як на таких каналах ця рибка, вона зграйна, вона переміщається, мігрує. Тобто стоїть вона там, ви там половили, хоп, нема клювань, перейшли в інше місце. Тут половили, туди перейшли. І так треба пересуватися і шукати рибу, бо вона не стоїть на місці. Тож давайте будемо далі продовжувати ловити. Так, перейшов і поїхали. Опа, є, друзі. Щось взяло. О, це побільше, ніж та. Да, це вже плотвичка, не верховодка. О, перша рибка з іншого місця, яка непогана. Це пливе плотвичко.
А ми по наступну. Опа. Є. А, але це верховодка, я вже побачу. Невеличка. Ну, да, бачите. Уклейка. Якщо я не помиляюсь. Пливе. Ні, але на ультрик все одно приємно таку ловити. О. А, ні, знову клейк. Але це вже побільше. Одразу потопило. А, ні, це плотвичка. Плотва у нас різнорибиця. Просто не очікувала щось так одразу сильно клюнула і на дно потягнула. Як зазвичай вона так не хапає. Вона грається, грається, а потім аж. А тут одразу, тут вже й нема. А ну-ка, опа, знов є. Во, дано на ультрик. Я вам скажу, відчуття зовсім. Вон, це побільше. Так, так, так. О, це вже прям така платвундія хорошенька. Хі-хі, красунька. Я почав кидати набагато далі, і там, бачите, гарніша плотвичка почала брати. Ось, дивіться, тільки закину. О, тут хопа! Є. Непогано. Тільки невеличка. Що це тут? Плотва. Плотвичка. О, така приємна. Половить зранку. Ну-ка, знову в інше місце кину. Опа. Є малявочка. Вон це. Верхоплавка. Кажуть, що вона смачна, але я її ніколи не брав і не готував. Опа. Опа, є. Пливе щось там. Що мені здається, що знову верхоплавочка. Ні, плотвиця. Плотвиця. І поплив. Є. Ну, щось точно є. Невеличке. У мене ще, знаєте, є яка думка? Може зараз... Ну, дивіться, це хоч і уклея, але побільше трішки. У мене є думка спробувати на кукурузу, у мене є з собою. Може на кукурузу буде гарніше? Зараз поекспериментуємо з насадкою. Опа! Ах, яка покльовка гарна була. Одразу потопила.
Опа. Щось є. Водорослі. Зайшло. О, і наостанок ось така гарна плотва влетіла. Я аж не очікував навіть. То й це, друзі, буде і останнє. Все, народ, ось така в мене вийшла коротенька риболовля. Розповім вам, як я ловлю рибку на поплапопер. Половив плотвичку, уклею і все. Буду завершити на цьому риболовлю. Розмір був невеличкий, але все одно на ультрик приємно половити. Тим паче, що зараз дуже погано ловиться взагалі будь-яка рибка. На річці взагалі нуль перестало ловитись, тож такі справи, друзі. Все, всім велике дякую за перегляд, пишіть свої коменти, ставте подобайки, па-па, до зустрічі на риболовлю.